Мешканці будинків можуть відмовитись від послуг ЖЕКів. Таке рішення сьогодні ухвалила Верховна Рада. Аби передати будинок на обслуговування іншій організації, за чинною нормою необхідно створити юридичну особу – ОСББ. Це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Але вже з 1 липня цей порядок скасують. Тепер ОСББ свого існування не припиняють. Натомість мешканці можуть або укладати договір на обслуговування з іншою фірмою на вибір, або займатися прибудинковою території самостійно. Вирішують це мешканці будинків на загальних зборах або за допомогою письмового опитування жителів. Щодо ЖЕКів, то за законом вони зобов'язані обслуговувати всі будинки, які залишаються на їхньому балансі, поки мешканці не виберуть. На роздуми мешканців будинків передбачено рік. Фактично всім власникам квартир в багатоквартирних будинках дано інструмент, як приймати рішення по управлінню багатоквартирними будинками. Ви можете зібрати загальні збори, провести їх, прийняти рішення по вашому будинку і його впровадити. Люди вже сьогодні, маючи цей закон, вже можуть шукати для себе того, або думати про те, кому би вони довірили управління своїм будинком. Можливо, це вони і самі будуть.